школі вже вже ти що вже говориш? Коли я тебе і де я тебе знала? Скіфайні, мама. Може бути, бачиш. Може, в принципі, не краса в красі працює, але в красі працює. Може і не може бути. Патре, дякую, гарно, дуже гарно, дякую. Ну, у нас тут або виняток, або я просто не краса. Людина. Дякую, гарна. Гарно, дякую. Ух ти, ух ти. Привіт. Привітики вам. Віталік. На тебе жара буляє, чи що? Дуже гарно, дякую за привітаннячко. Ти далі там не так набираєш? Не буду більше віддалік тут. У мене приємна енергія, бо ж дуже дякую, що ви це відчуваєте. І кажете мені про це. Дуже дякую. А, як ходиш по вулиці, то хто здивиться собі в очі, стільки нагороди. Ну, не знаю, ну, типу, я інколи помічаю ці погляди нагороди, але... Типу, якось я не задивляю. Дядя Владик, дякую, гарно, але де ти пропав перше? Привіт, Іван, Андрій, дуже дякую, дуже-дуже гарно, дякую вам. А ти де працюєш? Зараз дякую за підписку. А ти де працюєш? Десь там будівництві? Боже, в такій жарі. Ой, коли щось фарбують і так далі, я не знаю, чим ці люди дишуть просто. Чим ви дишите? Якщо на вулиці вийдеш, нема чим дихати. У зданні теж нема чим дихати, бо воняє краскою, ну, фарбою. Зараз сама на кокфермі. Не, кокфермі? Мені там 20 років, а зараз мені 21. Привіт, Олег. Конніфер. Не смердить? То супер. В'ячеслав, доброго, привіт. А це не симпатично, так? Привіт, В'ячеслав. Яка на залізу пасить? Ага, ти фарбуєш стіни, так? Кого нам дурманити? Я нікого не дурманю. Ні себе, ні вас. Так, мені сьогодні день народження. Іду в командіровку. Куди? Все, що можна. Дуже дякую, дякую. Дякую за подарунки. Також буду дуже вдячна за будь-який донат. Дай свій гривень, 20 гривень, будь скільки, буду вам дуже-дуже вдячна. Привіт, дуже гарно, дякую, Сергій. Улочка. А там що? Будеш знімати. Я пам'ятаю, що ти знімаєш новини чи що? Чи знімав колись новини? Майже. Якщо не помиляюся. Але ти дуже давно був в ефірі. І давно не був. Бомбочка, що таке? Що за? У мене день народження, так, мені сьогодні 21. Дякую, Слава, дуже гарно, дякую. Вітаю, дякую.
Я із Закарпаття, Тячівський район. Біля міста Тячів. Ти звідки? Володимир Манченко, привіт. А ти перше будеш знімати? Якийсь випуск до новин чи що? Ууу, вітаю! Ууу, дякую! Полтавська, ого, далеко. Далеко-далеко. Дуже гарно лягаю. Дякую, гарно. Без тебе рахуй, не телефоні, бути посильно кахати на телефоні. Ти не береш слухати, не скоро. Справи добре, сьогодні добре. Все добре. Ти як? Дуже дякую за морозиво. Дякую, В'ячеслав, дуже гарно, дякую. Ну, а ти кажеш, що це звернення тільки до жіночої статі, бо пише «сіла дала», а не «сів дав». Так що, хай розуміється. Дуже дякую, Петя. Бомбочка, ти звідки? Дякую. Так, у мене сьогодні день народження. Я можу загадати бажання. І цей. І хто мені задонатить, я забажаю там, що ви бажаєте, а я просто забажаю я. Типа я така буду казати так, щоб... Там купив собі з цього року автомобіль. Хай буде так, примерно. Так що ви донатьте, а я буду загадувати за вас бажання, добре? Бо донати треба, щоб тортик купити, окей? І свічечки. Так що ви донатьте. Мої доньки буде 23 роки в слідуючому місяці. Почти однолітку. Тільки нікому не кажи. Фарабро? Фарабро, так. А, добре. Ти напиши в особисті. Дякую, гарно. Дуже дякую. Антон Харіков, привіт. Дякую. Дуже гарно.